Це всі книжки, які дарила я йому. Йому завжди треба було тільки дарити книжки. Книги і нові знання – це найбільше захоплення кропивничанина Євгенія Осієвського. Цьогоріч йому виповнилось 30 років. Аспірант Києво-Могилянської академії, антрополог, журналіст, вільно володів 4 мовами, а ще мрійник і філософ. І він написав, щоб померти, багато сили волі не треба, а щоб жити, треба дуже велика сила волі. Я думаю, ну це якісь такі пророчі слова. І от даже те, що він завжди казав, мама, героєм бути легше, бо не можна бути один раз, а хорошою людиною треба бути завжди. Це правда. Найбільше він любив свободу. Тому що навіть в школі, я пам'ятаю, він постійно казав, а чому так? І була дуже крута фраза, яку він мені завжди говорив. Ви хочете сказати, що справедливості немає? Я кажу, да, Женя, я хочу сказати, що справедливості немає. Але він казав, я буду її шукати. Євген багато займався наукою. Його статті публікували як в українських, так і закордонних виданнях. Він писав про мистецтво, генетику, філософію. І це втрата майбутньої професури, це втрата дослідницького потенціалу України, тому що Женя писав дуже хороші дослідження про абсолютно різні прояви культури, від кіно до різних саентологічних досліджень, до антропологічних досліджень. І це втрата саме інтелектуального потенціалу України. Торік у листопаді Євген пішов добровольцем захищати Україну. На фронті був стрільцем-санітаром, рятував життя побратимів. Загинув під Бахмутом 22 травня. Згадати Євгена, друзі і рідні збираються в Кропивницькій книгозбірні, місці, де він проводив весь свій вільний час. А він же в окопах читав Пінчина. А ви спробуйте, почитайте Пінчина, хоч хто-небудь. І він каже, що люди діляться, ви мені кажете, що люди діляться на тих, хто може воювати, на бійців і тих, хто не може воювати. То я вам відповідаю, а тут люди діляться зарядними устройствами, теплом, діляться гарячою водою. Тут у Кропивницькій бібліотеці створять книжковий відділ у пам'ять про Євгена. До нього увійдуть книжки з його домашньої збірки. А ще друзі хочуть видати його рукописи, наукові статті та комікси. Все, що Женя не встиг надрукувати за життя. Вічна пам'ять загиблим за Україну героям з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».